Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років від початку червоного терору. Таку назву отримала злочинна репресивна політика комуністичного режиму. Саме 5 вересня 18-го року радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор, який ставив завдання боротися з контрреволюцією, спекуляцією та посадовими злочинами. Класових ворогів почали саджати у концентраційні табори і фізично знищувати. За різними даними, упродовж 1918 та 19 років було знищено від кількох тисяч до понад 1,5 мільйона людей. Унаслідок більшовицького терору загинули ректор Української академії мистецтва Олександр Мурашко, письменник Дмитро Маркович, поет Григорій Чупринка, композитор Микола Леонтович, актори-письменник Олелько Гостровський і тисячі інших. Офіційно червоний терор було припинено 6 листопада 18-го року, і проте насправді він тривав аж до 80-х років ХХ століття.